Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у неділю, 21 квітня. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категорично українського вподобайка. Я би так дуже сподівався разом із алгоритмами YouTube, що вона знайде своє гідне місце, ну, впродовж чи в результаті нашого спілкування. Таким чином алгоритми будуть обертатися швидше, а я буду розуміти, що ми плюс-мінус з вами на одній хвилі, і вам заходить цей формат подачу інформації. Попередніх двох випусках сьогодні багато. Незважаючи на те, що неділя, бачите, повідомлень, інформації, знань, співставлень, теж і прогнозів на найближчі часи від одного тижня до кількох місяців і в контексті політичному, геополітичному і, звичайно, військовому плані, але тим не менше, оскільки неділя все одно так би плани на майбутнє, на понеділок там і далі енергетика, і електрика, і світло. Я вже казав, що є там плани по підвищенню ціни. Навіть ми так з вами подивилися на можливі параметри, тобто ціновий коридор в районі 3 гривень 50 копійок за кіловат-години, але разом з тим, все ж таки, ми дивимося на спроможності і можливості бажання росіян бити по нашій енергетиці, при тому, що міністр енергетики пан Галущенко прямо сьогодні запевнив, що в Україні не буде тотального блекауту за будь-яких сценаріїв. На жаль, немає ніяких сумнівів в тому, що атаки ворога будуть продовжуватися, проте енергосистема цілісна, тотального блекауту в країні не буде. Водночас він додав, що українцям все ж краще підготуватися до можливих перебоїв з електроенергією, тому купівля павербанків і генераторів не завадить. Ну, така, ви знаєте, реклама до певної міри, бо мені здається, що всі, хто мав і хотів би це купити, я розумію, що зараз забиті магазини цим устаткуванням, але хто кому це потрібно, то вже давно мають. Можливо, потім ще й комусь далі продавати будуть. Але якщо серйозно і дуже серйозно, то завжди потрібно пам'ятати, що ми перебуваємо в стані найбільшої війни часів Другої світової, тому сценарії можуть бути різними, краще бути готовим, це однозначно. Водночас енергетики роблять все, щоб ці сценарії не знайшли практично відображення в житті. І до інформації, яку ми мали стосовно підтримки наших литовських друзів і партнерів, пам'ятаєте, казав, що вони готові дозволити українським спеціалістам розбирати на запчастини їх зупинені теплоелектростанції. Так от і Німеччина тепер може передати Україні запчастини і обладнання із своїх закритих енергооб'єктів, так сказав пан Галущенко, і додав, що допомога для енергосистеми країни надходить зараз постійно, і, зокрема, від Німеччини і Литви. І хотів би навіть сказати, що є інформація сьогодні про перебування великої делегації міжнародної, в тому числі ООН, там і різні країни, партнери, донори у Харкові. Вони зараз досліджують якраз ситуацію з забезпеченням Харкова, з ураженнями теплоелектроцентралей, там станцій, от якраз з генерації. Можливо, незабаром ми побачимо якісь матеріали, ну, неможливо, а я не сумніваюся в тому, що будуть якісь практичні кроки в поновленню саме сталого енергозабезпечення Харкова. І в цьому зв'язку ми зараз з литовськими друзями працюємо дуже тісно. Наша група фахівців з Литви зараз дивиться в Литві разом із литовськими партнерами, дивиться, яке устаткування на старих теплових станціях, щоб ми могли використовувати його, це устаткування в плані як донорства для відновлення, ну, донорства в технічному варіанті, звичайно, на відновлення генерації теплової в Україні. Канцлер Німеччини ще й запропонував можливість подивитися на німецькі закриті на сьогоднішній день об'єкти, які можуть теж використовуватися. Ви знаєте, що Німеччина, вже досить довго маючи, ну, якби мережу теплоелектростанцій, наразі їх закрило для використання. Тобто вони пораються відновлювальними джерелами і атомною енергетикою, ну і, звичайно, імпортом, власне, енергогенерації. Так, друзі, по лінії бойового зіткнення, те, що змінилося на сьогоднішній день, я не буду брати наших експертів, візьму Deep State. Вони теж дають багато знань. Ну, принаймні так, що Біломосковський, Сіверський і Білгородський напрями там без змін. Традиційно відбувалися обстріли прикордонних районів. І ми це знаємо. І сьогодні вночі так само. Старобільський напрямок. Ворог продовжує натиск біля Тернів і Ямполівки, але отримує достойну відсіч. Бахмутський напрямок. Росіян атакують позиції сил оборони в Білогорівці. Цю спробу відбито. Противник проводить активно штурмові дії біля Верхньокам'янського, Виїмки, Роздолівки. Ситуація потребує уточнення наразі, але не перестають росіяни лізти на часі в ярми. Про це вже говоримо який день поспіль. Днями президент України відвідав командний пункт 41-ї окремої мотострілецької бригади. Ця бригада і прикомандировані до неї підрозділи зуміли стабілізувати ділянку фронту на околицях Часового Яру. І ворог не припиняє
разом з тим спроб захопити всю територію Іванівську. Це дає Deep State ще раз. Донецький напрямок. За останні дні противник просунувся в Новокалинову і вперся в трасу. Також було просування в Очеретиному, де росіяни перебувають на території підстанції в кількох будинках на околиці. Цікаво, що окоп, який йде в село зі сходу, став чи не головною артерією для входження ворога. Але через те, що він не обладнаний, цей окоп достатньо обладнаний, вижити в ньому росіянам дуже важко. І зараз там шанси заповнені тілами росіян абсолютно. Противник ще й штурмував Семенівку, там невдало, зі слів бійців 68-ї окремої єгерської бригади, село перебуває під контролем сил оборони, а всі заяви про його втрату не відповідають дійсності. До єгерів, в принципі, повага дуже велика. Через залишання чи покидання, як хочете це пояснюйте самим собі, через відхід, окей, отак скажу, без дозволу, правда, одного з наших підрозділів, росіяни зайшли в садки південніше Первомайського. Це ставить під загрозу оточення деяких наших частин, які там знаходяться. Ну і пам'ятаючи про те, що росіяни продовжують штурм південно-східних околиць Красногорівки, при тому, що мав успіхи ворог між Побєдою і Георгіївкою, ми вранці про це говорили, тому сили оборони змушені відійти. Що стосується запорізького напряму, ворог продовжує залітати в центр вже роботиного, але одразу вибивається, тобто безуспішно. Таврійський напрямок там без змін. Ну, якщо аналітично подивитися на цю ситуацію, на цей стан речей, як говорить Deep State, важка ситуація біля Часового Яру, Первомайського, Новомихайлівки, Красногорівки і Очеретиного. Росіяни посилюють тиск біля виїмки урожайного Новокалинівки, Семенівки і Невельського. Ну і, звичайно, що в цьому ключі передають вітання і подяку від наших військових до рішення Палати представників США. Але затримка з військовою допомогою вартувала і коштувала українському народу загибелі тисячі воїнів, яких не повернути. Ми про це обережно з вами вранці сьогодні говорили. До того ж, втрачено Авдіївку, простір за нею. І дуже часто через брак снарядів нашим бійцям доводилося просто дивитися, як десятки цих росіян підтягують на місця концентрації свої додаткові сили перед там наступним штурмом. А ми тільки могли дійсно дивитися і ніякої шкоди їм завдавати не могли. Тепер стосовно практиків людей, які знаходяться безпосередньо на передовій. На Бахмутському напрямі росіяни проводять активні штурмові дії з залученням бронетехніки прямо зараз, прямо сьогодні. Дуже часто ми бачимо, як вони застосовують і бойові броньовані машини для піхоти, важкі танки, хоча штурмові дії піхоти вони також здійснюють. І без підтримки бронетехніки в них іде такий мікс, однак бронетехніка застосовується частіше. Також працює артилерія, керовані авіабомби, вони постійно кидають їх на всю нашу лінію оборони, а не тільки там на населені пункти, як це було раніше. Це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, пан Калашніков. І йому ще доповнює його інформацію командир взводу безпілотних роботизованих систем 5-ї окремої штурмової бригади Сергій Крайняк, що ворог скидає на Часів Яр понад 10 кабів за добу і продовжує от за рахунок цього пробувати йти у наступ. Причому ще один момент, це лейтенант Збройних сил України, командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Олег Романов з позивним Ромаха. Погіршення погоди вплине на інтенсивність, ви бачите, що зараз який циклон прийшов в Україну, вплине на інтенсивність атак ворога, причому з плюсом для них, і кількість цих атак збільшується. Ворог застосовує, як правило, складні погодні умови для своїх механізованих атак, щільний туман, через те, що наші засоби спостереження не можуть рано виявити ворога, тому треба бути зараз дуже обережними. От такий от підхід. А щодо Часового Яру, то атаки там повторюють, по суті, тактику росіян в Авдіївці. Це дані британської розвідки. Притому вони посилаються на дані від оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». Представник цього групування зазначив, що російські військово-космічні сили скидають 20-30 боєприпасів на день, а ймовірно їх скидають російські літаки Су-25, що діють поблизу лінії зіткнення, і Су-34, що діють на відстані від лінії зіткнення, використовуючи крилаті бомби. Це узгоджене повітря-бомбардування, яке повторює тактику Авдіївської кампанії. Місто Часів Яр, правда, добре захищене, розташоване на висоті.
і російські сухопутні війська досягли лише повільного прогресу в цьому регіоні. Такий висновок роблять розвідники з британського міністерства оборони. Але що там приховувати, я ж кажу, що теж трошки духом піднеслися наші військові. І от один із, ну, правда, він один з військовослужбовців, але голова Ради резервістів сухопутних військ, пан Тимошко, сказав, що допомога від США кардинально вплине на перебіг ведення боїв найближчим часом. З появою цієї допомоги вже можна планувати військові операції на конкретних напрямках і контрнаступальні дії. Було би чим, правда? Це в будь-якому випадку дуже сильно мотивує військо і дуже демотивує російське військо. Ну і не тільки російське військо, але й військово-політичне керівництво. В попередніх випусках ми достатньо докладно з вами пройшлися по цитатам чи цитуванню тих діячів, які знаходяться там за поребриками, намагаються розказувати, як вони керують чи керували процесами геополітичними, ну, за умов тоді, коли їх противник не має чим захищатися. От тоді вони потужні. Як тільки отримують зуби, зразу починають звільнення, рокіровки, зразу починають наливати в склянку собі, ну, і десь там, можливо, стрілятися чи стрибати головою донизу там з третього чи четвертого поверху. Все це буде абсолютно, я навіть не сумніваюся. А щодо, ну, ж таки, перспектив, про які ми сьогодні говорили, і от наші з вами висновки, і те, що на додачу йшов в Інститут дослідження війни, сьогодні ж відбулася така реляція від Ілії Євлиша, це речника повітряних сил. Ну, очевидно, це якби догадалки не ходи, і ми повинні бути до цього щодня готовими. Я там не хочу накручувати, але в принципі, да, ще й повертаю до пана Галущенка про пауербенки і ці генератори. Я не сумніваюся, що просто заправте генератори, а пауербенки там плюс-мінус тримайте зарядженими, тому що росіяни будуть максимально збільшувати інтенсивність ракетно-дронових ударів, користуючись часом, доки в Україну не прийде вже фізично американська допомога. За часом ми з вами говорили, що від тижня до місяця, десь залежно від номенклатури, залежно від того, де як близько до кордону зараз стоїть вже зібрана на палетах ця допомога. Я не знаю, в яких країнах, і не хочу говорити, навіть і припускати, хай там кому там з логістики, спеціалістам краще видніше, от вони і будуть поратися. Але часові рамки плюс-мінус такі. І коридор логістичний такий. Але за словами пана Єлоша, окупанти, як і раніше, будуть намагатися цілити по об'єктах критичної інфраструктури. Тому Україна повинна триматися і відбувати ці атаки, в тому числі, поки не надійдуть додаткові засоби ППО і літаки F-16. Пам'ятаєте, F-16, я вас повертаю до вчорашніх випусків, до початку літа. Тобто, в принципі, в травні ми вже повинні з вами, якби, бачити F-16 в українському небі. В принципі, ми говорили з вами, і сьогодні преса американська підтверджує, що Пентагон може відправити частину озброєнь Україні впродовж тижня. Ну, я ж кажу, залежно від номенклатури, що там зібрали, після того, як Сенат остаточно ухвалить оборонний пакет, а Джо Байден поставить під законопроектом свій підпис. В принципі, теж ми вже точно знаємо, що голосування в Сенаті, я просто нагадую, хто не бачив попередні випуски, відбуватиметься у вівторок, 23 квітня, і фактично в 20-й за київським часом, ну плюс-мінус, як напередодні відбулося голосування в Палаті представників Конгресу США. Причому голосування теж от кожен раз от згадую, і такі от нюанси. Бачите, як Майк Джонсон себе почуває, за цими речами вже міг би і залишатися на посаді, але хочуть його збити. І він з'явився там після голосування тільки один раз, і те, щоб зробити зауваження, щоб українські прапори поховали десь там в кишені ці конгресмени. Ну, якби дуже мучається людина, можливо, там, хоча і Трамп змінив свою риторику, і зараз в російських пабліках дуже багато таких постів стосовно того, чому нас зрадив Трамп, що не так. Це значить служба зовнішньої розвідки, Нарішкіна геть, Лаврова геть, дипломати не змогли хабаря Трампу дати з цим Джонсоном. Ну, нормально, я думаю, що якраз вони в правильному напрямі думають, хоча ми то з вами знаємо, що і ці політики, вони орієнтуються насамперед на громадську думку, а громадська думка і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки останнім часом дуже сильно змінилася. Ну, росіянам які громадська думка? Де вони? Де соціологічне опитування, правда? Так, тепер ще один момент, пов'язаний з після смаком. Ми завжди з вами в розвитку дивимося. От повітряні сили нарешті, бо то, що СБУ, головне управління розвідки, говорили про цей Ту-22, який збитий. Так от, в повітряних силах розповідають
розповіли, як вплинуло знищення ворожого Ту-22М3 на температуру в повітрі, на масованість і концентрованість атак російської авіації. Ну, так каже пан Євлаш, про це можна буде говорити остаточно в довгостроковій перспективі, оскільки пройшло там не досить багато часу. Однак, звичайно, що у ворога вже немає, ну, хоча б одного з літаків, і пам'ять про те, що нам вдалося його дістати, залишиться з ними надовго. А от за його словами, наразі в акваторії Чорного Азовського морів не фіксується такої активності ворожої тактичної авіації, як це було раніше. Ну, за всяк час вони беруть паузу, досліджують ситуацію, там збирають покази. Я нагадаю, що там вижив один чи два цих пілотів, ну, членів екіпажу цього Ту-22, і чекаємо, можливо, там завтра з'являться зранку його покази. Ну, тобто, принаймні, хоч якісь витоки будуть, і ми подивимося, що він скаже, що там насправді відбулося. Але оскільки ані пари з вуст, то швидше за все прилетіла ракета, як наша сторона каже, С-200, причому стара, але дуже якісно модернізована. Так от, за словами пана Євлаша, наразі в акваторії Чорного моря не фіксується, і Азовського, до речі, не фіксується активності ворожої тактичної авіації, як це було раніше, після того, як вдалося уразити пункти управління Фундамент М, пам'ятаєте, це така наземна тема, і знищити літаки А-50, ну це Іл-76 з млинцями, які за горизонт, за обрій зазирали з різною дальністю, хто там 300 кілометрів, 600, кілька тисяч. Це дещо полегшило ситуацію на півдні. Тепер вранішня історія, ну як вранішня вже сьогоднішня денна, там тривога, Крим, міст перекрили, дими запустили, штучні, а потім звичайний дим над Севастополем. Тобто спочатку російські ЗМІ і телеграм-канали повідомили про вибухи в Севастополі, якраз на сьогоднішній день, і цей севастопольський гауляйтер розважаєв, повідомив, що нібито на одному з кораблів військові відбили атаку протикорабельної ракети. Я би тут перефразував і сказав, одним з кораблів військові відбили атаку протикорабельної ракети. Ну, а потім ми бачили з вами відео, у мене є в телеграм-каналі, відповідно, зі всіма коментарями місцевої аудиторії, там все, як вони ж так не сваряться, вони так говорять. Але насправді, каже, оце 200 метрів ракета, я тут, в мене другий день народження, ну правильно, сьогодні квасити, неділя, абсолютно. Так от, каже, що там ракета влучила в пароход. Ну якщо вони цей пароход чи цей військовий корабель називають пароходом, ну очевидно, так і можна. Зараз я поясню чому, але губернатор окупованого, знову ж таки, Севастополя, цей Розважаєв, заявив, що одному з кораблів, вже він тепер каже, з кораблів на північній стороні військові відбили атаку протикорабельної ракети від уламків, осколків, що впали, і сталося невелике загоряння, яке оперативно ліквідували. При тому, що місцеві одразу повідомили, що в цій сухарній бухті Севастополя ймовірніше поцілили по російському рятувальному судну «Комуна». «Комуна», я чому кажу, що пароход, бо воно дійсно як найстаріше судно морського флоту Росії, найстаріше в світі судно, що фактично перебуває ще на службі, на озброєнні, виконує бойові завдання. Тобто його було спущено на воду вже для роботи в 1915 року. Це за царя Гороха, ні, за цього Миколи II, щоб ви просто розуміли, під час, ну там що, там Перша світова війна. Тобто к цьому пароходу вже більше 100 років. Інформація щодо ураження корабля, правда, була неофіційна, потребувало підтвердження. Ну і крім того, в сухарній бункті, згідно з даними моніторів, що вчора стояли великі десантні кораблі, чи один корабель, ну теж проєкту 775. Чи він там був, зараз ми теж приточнимо, хоча ще раз, наші пабліки там відповідні говорять про те, що почекайте там ще до вечора, до ночі, ми ще будемо знати більше інформації, можливо, це і не ця комуна. Хоча ми вже всі поздоровляємо, але такого дідугана парохода, ну, теж відправили на дно. Деталь теж цього тижня, небагато було інформації в пресі, але це достатньо показові акції. 19 квітня в Москві святкували День армії Ірану. Ну, День армії Ірану святкували в Москві, звичайно, з подарунками. Тепер вже зрозуміло, хто допомагає Путіну, хто підтримує на плаву взагалі його владу. Так от, посол Ірану знову казав про те, що його країна, типу, не постачає зброї російської армії для війни проти України. А чого ж така помпезна вечірка була? Чого там всі начальники позбігалися? Ледь не на колінах вповзали в це посольство Ірану з великими подяками і билися головою об підлогу.
Ну, на цьому заході були присутні там посли, військові, політичні діячі, причому росіяни пишуть 70 країн світу, також високопоставлені чиновники оборонного відомства, очевидно, можливо, десь там один одного купували, але іранське агентство зазначає, що іранський військовий аташе в Москві під час заходу продемонстрував росіянам зброю, яку використовували для ударів по Ізраїлю, там 14 квітня, от іранці. Водночас посол Ірану в Російській Федерації Казем Джалалі цинічно заявив, що Тегеран нібито не постачає, як я вже сказав, Росії жодної зброї для використання проти України. Усі чутки про Ірано-російське оборонне співробітництво і те, що іранська техніка використовується в деяких конфліктах в регіоні, не відповідає дійсності. А взагалі Іран має намір продовжувати зміцнювати оборонні зв'язки з Росією відповідно до міжнародних стандартів і до міжнародного права. Ну, типу, купі-продай. От це все міжнародне право. Гроші, товар, гроші. А все інше, якби, їх не обходить абсолютно. Нічого, незабаром ми встановимо паритет, і сьогодні дуже важливо згадати про те, як чекав весь світ допомоги, ну, як допомоги, це фінансування, цей закон, який незабаром стане, ну, остаточним вже підтвердженням світового лідерства Сполучених Штатів Америки. Ну, я не давав ці знання, але мені здається, що це важливо, бо от пройтися, наприклад, по настроях, та, у світі, в Європі, зокрема, Урсула фон дер Ляєн. Україна заслуговує на всю допомогу, яку вона може отримати для боротьби проти Росії. Зараз ми просимо Сенат США проголосувати так швидко, як це можливо, оскільки ставкою є життя людей. Анналена Бербок, Німеччина. Велику перешкоду для допомоги Україні було подолано. Серця найбільших уболівальників України знову б'ються в унісон. США і Європа стоять на одному боці свободи проти війни, терору Путіна. Дуда, ну сьогодні ж, пам'ятаєте, я казав, що пан Новосєда, президент Литви, там ледь не сказав, що Дуда герой. Він так поговорив з Трампом, що в результаті трампісти, ну, хоча знову ж таки, 50 на 50. Ви це ж зважте, що фактично всі демократи і половина республіканців проголосували за цю допомогу, половина ні. Але Трамп сказав, що якби це дуже важливо, теж будемо бачити, можливо, і Трамп вже їх не буде, цю Марджорі Грін і цю Спартс Вікторію задовольняти, можливо, якогось свого лідера будуть обирати. Але Дуда так сказав, схвалення Палатою представників Конгресу США пакету допомоги Україні є важливим рішенням, яке допоможе зупинити російську агресію. Це яскраве підтвердження лідерства США. Жозеп Борель, Україна матиме трансатлантичну підтримку, якою потребує для того, щоб стояти проти російської агресії. Шарль Мішель, я вітаю позитивне рішення, це надсилає чітке послання для Кремля. Ті, хто вірить в свободу і в хартію ООН, будуть продовжувати підтримувати Україну. Кая Калас, пані прем'єр-міністр Естонії, сподіваюся, це голосування спонукає всіх союзників переглянути ще раз свої склади і зробити більше в плані постачання, щонайменше ППО. Міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром, зараз також час пам'ятати, що ЄС тепер має збільшити власне виробництво озброєння, боєприпасів і постачання, щоб допомогти Україні на довгостроковій основі. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, Європа також повинна зробити більше. Бачите, Європа вже відчуває, що одразу в цьому контексті вже вони винні. Правильно, наші коливання нерішучі щодо ефективної підтримки України лише спонукають Кремль до подальшої агресії. Ну, ціна теж, на жаль, нам відома. Стосовно рухів наступного тижня, я ж кажу, деякі анонс, але мені видається, що це теж буде цікавим сигналом. Держсекретар США Ентоні Блінкен якраз наступного тижня здійснює свій другий візит до Китаю, причому це інтенсивність за рік, вже другий візит. Це, я ж кажу, дипломатичному середовищі це означає інтенсивний контакт, щоб змусити Пекін обмежити підтримку Росії в війні з Україною. Це агентство France Press дає свої, ну, якби, знання і своїх джерел. Поїздка Блінкена буквально середа-п'ятниця знаменує собою подальше зниження напруги між США і Китаєм, яке різко зросло за часів, власне, Дональда Трампа. Я ж теж не один раз вам повідомляв, як Сі Цзіньпін не хоче, щоб Трамп став президентом. Так от, якраз Трамп обіцяв дотримуватися жорсткої лінії, якщо повернеться на посаду на виборах в листопаді. І дивно, чому так росіяни, точніше, не дивно, чому так росіяни пхали за Трампа, тому що вважали, що Трамп буде трошки, якби, тримати
в напрузі Китай, зате з росіянами буде нормально поратися, і тоді росіяни зможуть вискочити з-під китайської домінації. Ну, бачите, якось трошки інакше це все виглядає, і точно не співпадає з планами Китаю. Тільки питання, коли китайські товариші оце збагнуть, якраз оце кидалово з боку сучасної російської влади. Ми перебуваємо в іншому місці, ніж рік тому, коли двосторонні відносини були на історичному мінімумі, це заява Блінкіна. Ми поставили собі за мету стабілізувати інтереси двосторонні, не жертвуючи при цьому здатністю захищати наші інтереси. Ну і на порядку денному Блінкіна буде те, що американські офіційні особи називають серйозним кроком з боку Китаю, який допоміг Росії в умовах вторгнення в Україну здійснити найбільшу мілітаризацію з радянських часів. Американські чиновники заявляють, що Китай не надав прямої військової допомоги, але постачав товари подвійного призначення, якраз що дозволило Росії перегрупуватися на тлі тривалої затримки з наданням допомоги Україні через бездіяльність Палати представників. Я кажу, жовтня місяця займалася чим завгодно, необхідними речами. Якщо Китай з одного боку претендує на добрі стосунки з Європою і іншими країнами, а це ж після цієї поїздки на початку травня буде Сі Цзіньпін пробувати довести Макрону у Франції, і він не може з іншого боку підживлювати те, що є найбільшою загрозою європейській безпеці, а Європа це і визнала Росію своєю небезпекою з часів закінчення Холодної війни. Отак от сказав Блінкен, причому я так розумію, що якісь доктринальні речі, якраз на Капрі була зустріч групи семи, там міністр закордонних справ, там, до речі, був і, власне, міністр закордонних справ України, пан Кулєба от висловлював. І думаю, що він везе якесь узагальнене пропозицію, чи буде він зі Зіпіном зустрічатися, чи безпосередньо з Ван І, бо був Шольц, напевно, помацав ґрунт, зараз їде, власне, Блінкін, а після нього, ще після того, як повернеться цей Сі Цзіньпін з Франції, до нього начебто приїде Путін, туди поїде пані прем'єр-міністр Італії, пані Мелоні. Тому чому поїде? Тому що вона головуюча в G7. І далі буде саме G7, який щось буде фіналізувати. От якось так мені виглядає ця вся історія. Ну, звичайно, ще те, що стосується Євросоюзу, і теж такі перспективи, ми не один раз говорили про троянського коня, але мені здається, що кращі вчителі грузинів сидять не в Москві, а сидять в Будапешті. Тому що от з цього моменту, де в них оцей от закон про інагентів, а я ж жартував, що в них інагенти російські б'ються з інагентами європейськими, але сам факт просто, в них вся риторика і буква цього закону, фактично калька російського закону про інагентів, звичайно, це напружує Європу. А Європа, теж ми з вами говорили, що якось записала Грузію, в кандидатом в члени Євросоюзу. Тобто, ну, якби на тлі нас, та, на тлі грузинів. І ще тут грузини кажуть, ну давайте ми ще тут закон про інагентів, це добре, що ми йдемо кандидатами в Євросоюз. І ми такі незамінні взагалі в цьому світі, що ви будете жалкувати, якщо ми туди не підемо, в ваш Євросоюз. Але ми тут бачимо, що нам вигідніше мати там гендель, товари, хай там росіяни базу будують, нехай вони в нас землю забирають, ми не будемо супротив чинити. Але знервованість Європи і Сполучених Штатів за цей закон, вона очевидна. І тут, ну, для того, щоб розрядити, звичайно, ситуацію, якраз голова правлячої партії «Грузинська мрія», екс-прем'єр країни Іраклій Гарібашвілі виходить і каже, ви знаєте, да, ми бачимо, що ви дуже знервовані Європою, ми можемо переглянути закон про інагентів, але в разі, якщо Євросоюз вирішить схвалити членство країни в об'єднанні, ну, тобто давайте так, завтра ви нас приймаєте в Євросоюз, давайте так, поза всіма, а ми тоді, тобто ми тоді скасовуємо, переглянемо закон про інагентів. За його словами, країна досягла піку відносинах ЄС в грудні минулого року. Тоді Грузії було надано статус кандидата до Євросоюзу. Я хочу вам сказати дуже просто. Якщо на той час, коли країна буде готова і нам скажуть, що завтра ви станете членом Євросоюзу, завтра нам скажуть, що ви завтра. Молодці, я взагалі балдію від людей з такою самооцінкою. Нам скажуть, ми готові, да, цей закон може дуже легко буде скасувати, переглянути, змінити, ухвалити новий. Так чекайте, а чому зараз не можна його скасувати, переглянути, змінити, ухвалити новий? Тож не хвилюйтеся, все буде добре, сказав Гарибашвілі. Тільки ми отут такі круті грузинські пацани на білих Волгах, на чорних Волгах. У нас є хінкалі, гінацвалі і все інше. Ми тут суліков вміємо спивати, якщо ви хочете нас мати.
Євросоюзі, то, звичайно, ми подзвонимо Орбану, і він нас проконсультує, як швидше за це зайти. Я просто в шоці. Молодці, от як треба пхати зовнішню політику. Я б на місці Євросоюзу сказав, дякуємо, як там, на Алаверди, до побачення. От якось так от. Потім зайдете потім. Років через 100. Да, і ще один діяч є, який, до речі, хочу сказати, був запрошений майже офіційно до святкування 9 травня в Москві. Ілон Маск. Да, Ілону Маску і Трампу від Путіна відправляли запрошення там десь посидіти в районі Мавзолея. Ну, то по приколу, звичайно. Може, там Маск би Старлінк би їм розвернув, ще й трансляцію якусь наживо вів. Але не поїхав ні Трамп, і Маск, здається, теж відмовився, ну, відмовився від цієї участі. Але висловився стосовно вчорашньої події в Конгресі Сполучених Штатів. Занепокоївся. Він занепокоївся через схвалення пакету допомоги. Якраз Маск прокоментував допис свого твіттер-однодумця. Є там такий Девід Сакс, підприємець, який послідовно поширює якраз проросійські наративи на Заході. Ну, думаючи, напевно, що він рано чи пізно буде скуповувати все в Росії, а Маск, напевно, мріє там якийсь завод збудувати. Так от, і виступає цей Девід Сакс за припинення допомоги Києву. Написав, що грошей, які виділяє США Україні, вистачить, щоб окупити рівно половину коштів на літній контрнаступ. А звідки такі знання? От хочеться сказати, чому половина? Чому не 20%? Чому не 10%? Чому не вдвічі більше? Найбільше, пише тут же ж Маск, найбільше мене турбує те, що немає жодної стратегії виходу, просто вічна війна, в якій діти гинуть в окопах від артилерії або від кулеметів і снайперів на мінних полях. Так може і снайперів на мінних полях. Ну окей, знання глибокі, але чому про це не сказати Путіну насправді? Якщо би привіт передати, так може там десь би щось, би поїхав би на Червону площу і розказав. Та й взагалі, ми ж знаємо там проблематику, от було інтерв'ю якраз напередодні людини, яка в нас опікується гуманітарною політикою в країні, ну через парламент. Якраз і сказав, що в нас проблематика по тому, що не звертають на українців увагу в тіктокі майже 100% на українську владу. Ну там каже, щось там намагаються робити по телеграму, ну роблять вигляд, що звертають увагу, бо якось так некрасиво виходить, що тільки росіяни, там їх слідственний комітет каже, що проблема, хоп, цей телеграм все вирішує. А ми кажемо, що там є канали, які просто ляють вуха українців повну дизуху, ні, ніхто не зважав на свободу слова абсолютно. Але як би там не було, я думаю, що з тіктоком тепер буде легше в Україні, ну я маю на увазі регулятором, не знаю, може сміливіше будуть на цей сегмент дивитися, бо тікток можуть заборонити в США якраз після ухвалення напередодні цього відповідного законопроекту Палатою представників. Якщо законопроект стане законом, тобто його ухвалить Сенат і підпише Байден, китайський власник тіктоку матиме 9 місяців, це та ідея, яку ще Трамп поновлював, пам'ятаєте? А потім Трамп пішов в тікток і сказав, хороша мережа, давайте будемо її залишати. Хоча, в принципі, Байден зараз іде за лікалами Трампа, що теж може вдарити по самому Трампу. Так от, матиме 9 місяців китайський власник TikTok, щоб продати застосунок з можливим продовженням на 3 роки, поки триває продаж, або TikTok повністю заборонить в США. От дві опції. Або продавай, або геть. Проте компанія, ймовірно, спробує оскаржити закон в суді, апелюючи от до свободи слова. Це може значно відстрочити терміни, встановлені Конгресом, або заблокувати вступ закону, ну, набрання чинності взагалі. Такий варіант теж якби ніхто не заперечує. Але тим не менш не сумніваюся, що через подібні мережі будуть знову і коментувати, і подекуди і вести боротьбу, і поради давати стосовно чергових новацій, які з'явилися в нас у владі. Пов'язані вони знову ж таки з новими там правилами по мобілізації. От одна з судово-юридичних видань українських проаналізувала документи і сказала, що від ТЦК громадянин може отримати ще один документ. Окрім повістки, ще може бути така вимога. Її якраз не слід плутати з повісткою, тобто вимога ТЦК – це останнє попередження, просто щоб всі пам'ятали, бо там є терміни 60 днів, це останнє попередження перед зверненням ТЦК до суду із позовом стосовно обмеження ухилянта в праві керування автівкою. Тобто ви просто так, ну, не дізнаєтеся від патрульного, що вас позбавили права керувати автівкою, а от через таку вимогу. Крім того, вимога буде вручатися, коли громадянин не з'явився до ТЦК, не пройшов ВЛК або не приточнив свої дані впродовж 60 днів.
Мінів, або ТЦК звертається до поліції з вимогою доставити такого громадянина до ТЦК, і в разі неможливості доставки керівник ТЦК впродовж 5 днів направляє громадянину от в паперовій формі поштою таку вимогу. І фактично за день ви будете мати цей папірець. Якщо, звичайно, будете залишатися чи відкривати там поштову скриньку. А якщо не будете відкривати поштову скриньку і не будете знаходитися за цією адресою, то, напевно, вже буде там поратися виконавча служба. Але, знову ж таки, нікому не хочу бажати, але рано чи пізно такий досвід так само з'явиться в мережі. Ну і хтось не погоджується. Ми бачили напередодні теж українські пабліки були заповнені тим відео, де намагаються там перейти кордони. Причому, кажуть, остання фішка, одягаються в камуфляж. Ну, тобто в якусь там форму, пов'язану з українськими прикордонниками. Ще ніякого коментаря від прикордонної служби стосовно цього ще не було, але кажуть, що так, через зелену ділянку, ну от там, де не обладнані ці переходи автомобільні, там залізничні, чи аеропорти, звичайно, вони у нас не працюють, але по зеленій ділянці спроб перетину кордону на сьогоднішній день найбільше. Найбільше в рейтингах по фіксації подібного спроби переходів – це кордон Молдови і кордон з Румунією. Ну, з Молдовою і з Румунією. Якраз за день на пунктах пропуску, без от урахування цієї зеленої зони, але на пунктах пропуску до 10 людей завертають через спроби незаконно перетнути кордон. Це от офіційна реляція Державної прикордонної служби. Так що, друзі, доїхати, дійти, ну, знову ж таки, бачите, потік зменшився, причому потік зменшився радикально. Так само і зменшився потік в метро в столиці. Я за цей час наперед просто даю інформацію, паралельно з тим, що від завтра, нагадую, в Києві знову поновлюється оплата за паркування, будьте уважні, евакуатори працюють, завтра з піців з цими терміналами буде повно в Києві, будуть ці штрафи на лобове скло вішати, але при тому, при всьому, ще й закриють кілька станцій метро. Я не жартую, є вже така інформація, я, до речі, вас попереджав за кілька днів до закриття відомої гілки, тепер от пішли попередження по іншій, це синя лінія метрополітену, так от, як і анонсувалося ще на початку року, планують такі закрити станції Почайна і Тараса Шевченка, бо разом з тим ще є і питання до технічного стану поштової площі. Ну, всіх, кого це стосується. Тобто питання щодо поштової площі поки що розглядається на рівні експертного обговорення, а закриття Почайної Тараса Шевченка є, по суті, неминучим. Це джерела в Київській міській державній адміністрації повідомляють, що там потяги якось будуть йти транзитом, чи, знову ж таки, будуть йти до якоїсь станції, пересадка, але це точно колись в Києві метро відкривалося, а тепер от нас воно тільки закривається. Друзі, принаймні, ми знаємо, про що говоримо з вами, да, і такі пріоритети виставляємо, ну і дивимося в розвідку ситуації, так що це ще не остаточно, я маю на увазі, всі ці знання будуть сприйматися в тому варіанті, якому вони будуть і в майбутньому. І в цьому контексті я дякуючи вам, що ви є в мене на каналі, дякуючи вам, що ми плюс-мінус на одній хвилі, нагадаю, що якщо ви не підписалися, то підпишіться, будь ласка, на цей мій авторський YouTube канал. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про час виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою. Будь ласочка, ви теж би не забувати поратися і з коментарями, і з гіперпосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Дякую, друзі, за ваш час. Не забуваємо, що кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона буде, навіть не сумнівайтеся. І в цьому контексті я щиро дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, це така фішка є від YouTube. Дякую всім, хто підтримує мою особисту роботу, хто плече підставляє, спасибі вам величезне. Наразі хай щастить, до побачення, просив би вас не перемикатися, оскільки далі обов'язково бути і не хворіти, тому що для кого я далі буду готуватися і доповідати. Слава Україні!